Сім'я Франасюків бере участь у подібних змаганнях вперше. Тато Олександр каже, що ідея взяти участь у конкурсі належала 9-річному сину Владиславу. Разом з дружиною вони підтримали дитячий ентузіазм та розпочали активну підготовку для участі у змаганнях. Ми дуже бажали взяти участь в обласних змаганнях серед фізкультурних колективів, бо ми завжди підтримуємо фізкультуру, бо якщо ти рухаєшся, ти живеш, а рух – це життя. І таким чином, якби ми оздоровлюємо і себе, і свою родину. І коли будуть люди здорові, і держава буде здоровіша, ну і весь світ буде також здоровіший. Кожна команда складалася з трьох учасників: тата, мами і дитини віком від 8 до 10 років. Спортивні родини змагалися у 6 естафетах та мали змогу випробувати свої сили у спортивній вікторині. Естафети були нескладні, переконують учасники змагань, бо до них завчасно готувалися. Ми займаємося фізкультурою, зарядкою іноді. Дуже. Не дуже. Ну, я вчився скакати на скакалці, були високі результати. Думаємо, що переможемо хоча б третє місце. Оптимістично налаштована дитина. Ну, і він мені передає цей позитив, і ми думаємо, що ми займемо призове місце, це однозначно. Взагалі, ми сім'я така спортивна, ми займаємося пішохідним туризмом, ми займаємося орієнтуванням, вирішили спробувати себе на цих змаганнях, прийняти участь. Особливо так, ніякої підготовки в нас не було. Так, експромтом. Дитинка нас сьогодні, бачите, виручає. Де мама або тато щось трошки не так, то вона нас підтягує. А складні для тебе конкурси? Подібні заходи не тільки корисні для здоров'я, але й зміцнюють родину і дозволяють усім її членам відчути себе єдиною командою. Переконані у сім'ї Гетманчуків. Радимо для всіх так займатися спортом, фізичною культурою. Це є добре, це є весело, це цікаво. Спорт – це є життя, це є рух, це весело. Принаймні, це нам. Як зазначають організатори змагань, батьки повинні не лише заохочувати своїх дітей займатися фізичною культурою, але й власним прикладом показувати малечі, що спорт – це основа здорового способу життя. Завжди цей конкурс проводиться красочно, ярко. Сім'ї, особливо дітки, дуже раді цьому конкурсу. Завжди воно проводиться справедливо, добре. Перше місце в змаганнях «Тато, мама, я, спортивна сім'я» здобула родина Гетманчуків з Шепетівки. Вони представлятимуть Хмельницьку область на всеукраїнських фінальних змаганнях, які відбудуться у Києві з 14 по 16 травня. Втім, попри офіційні результати, кожна сім'я-учасник відчула себе переможцем. Анна Оникієнко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.